Проект «Ольсвальд» продовжує рухатись уперед. Протягом жовтня цвітності приймали участь у міжнародному конкурсі «Golden Time International Global» – платформа номер один серед конкурсів та фестивалів за всесвітньою бізнес-конференцією «World Cup». Найкращий склад журі – професіоналів своєї справи – Лондон, Берлін, Сеул, Чикаго, Лос-Анджелес, а також журі з України, Греції, Грузії, Італії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Оцінили творіння Ольсвальда і, як результат, перше, друге та третє місце в номінації «Мистецтво». Перше місце зайняв триптих «Все можливо, все в тобі, ти у всьому». Друге місце – моє особливе шанування «Дракон-повелитель». Третє місце – джерело знань. Ми продовжуємо рухатись уперед і знайомити увесь світ з неймовірними творіннями Ольсвальда – цвітностями.